Доброго дня, ми команда Центрів подології Тетяни Голікової і ми з радістю приймаємо естафету від Creative Nails Pro. Чому ми працюємо та залишаємось у місті Запоріжжя? Я керуючий адміністратор мережі Центрів подології Тетяни Голікової. Ходімо, ми з командою вам розкажемо. Я залишаюся у Запоріжжі, тому що я вірю в його майбутнє. Я залишаюсь в Запоріжжі, тому що саме в цьому місті люди при будь-яких обставинах прагнуть бути здоровими, а ми їм в цьому допомагаємо. Я залишаюсь в Запоріжжі, тому що багато військових, яким потрібна наша допомога. Я залишаюся в Запоріжжі, тому що тут наше життя, і ми повинні допомагати один одному. Ми потрібні нашим людям, тому місто живе та розвивається, а ми разом з ним. Ну і звичайно, ми передаємо цю естафету Comfort Apple Studio.